Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. Сьогодні я буду тут з вами для того, щоб відкрити всі аспекти цієї системи. Сьогодні близько 9 години здійснюючи патрулювання по вулиці Шевченка, поблизу будинку номер 20 у місті Калуша, було здійснено наїзд транспортним засобом на пішохода. Під час затримання водія транспортного засобу марки «Вольво» останній намагався покинути місце події. Також було внесено дані особи в систему Custody Records та сформовано первинну картку затриманого. Після чого затриманого було доставлено в Калузький районний відділ поліції. Проходимо, будь ласка, до чергової частини для реєстрації підрозділів поліції. Сама система, вона має певні свої складові. Не можна сказати, що система Custody Records – це відеокамери. Це неправильно. Тому що система Custody Records – це і функціонування інформаційної підсистеми, там, де зазначається вся інформація щодо затриманої особи, і її супроводі повністю під час її перебування під контролем поліції, під контролем держави. Це і введення посад інспекторів з дотримання прав людини як осіб, які безпосередньо відповідають за наповнення цієї інформації, за реагування на повідомлення і так далі. Жертвами є не тільки дорослі, постраждалими, вибачаюся, але є і діти. І з дітьми ми повинні працювати зовсім по-іншому. В дітей формується тільки психіка, і ми не маємо права, мабуть, морального її порушувати. Тому ось тут, в цій кімнаті, якщо вчиняється злочин проти дитини, вона перебуває ось тут, в іграшках, чи з іграшками, в неї є тут чим погратися, з нею займається тут психолог, але в цього психолога є наушник, і під час гри слідчий, який перебуває в тій кімнаті, ми зараз також туди зайдемо, він задає запитання, які потрібно з'ясувати, і відразу це все фіксується на комп'ютер. Тобто дитина в ігровій формі розповідає, що з нею відбулося, тобто ми не травмуємо психіку дитини. І це дуже важливо і надважливо. А в тій кімнаті відбувається все те, що, ну, можна сказати, що стосується кримінального провадження. От, наприклад, слідчий говорить в мікрофон особі, яка там перебуває, про те, що а запитайте ось це. І вона вже, да, ця людина, яка там перебуває, вона вже запитує тільки в ігровій формі. Не напряму, а обходить гострі вуглі. Там ми бачимо, що відбувається, звідти ми не бачимо. З самого початку нами було пропрацьовано із консультативною місією Європейського Союзу, що вони нам нададуть допомогу, вони в технічному оснащенні. Вони погодили 64 територіальних підрозділи поліції і мали вже передавати цю матеріальну технічну допомогу на Національну поліцію, однак почалася війна. І вони змушені були перенаправити ці кошти на закупівлю захисту для Національної поліції, броньованої техніки і так далі. Все те, що зараз в нас відбувається в державі щодо впровадження системи Custody Records, відбувається в переважній більшості за субвенційні кошти. Тому що громада, коли бачить, що це все-таки безпекова складова, а наші громадяни повинні бути тут в безпеці. Тому що в нас іде війна. Я, знаєте, завжди говорю, що ми ведемо боротьбу на двох фронтах. Там, де наші хлопці і дівчата віддають свої життя і здоров'я за те, щоб зберегти Україну як націю, суспільство, територіальну цілісність і так далі. І інший фронт – це тут, який ми повинні забезпечити для того, щоб наші громадяни жили в комфорті, почували себе безпечно і так далі. Це наш обов'язок, святий обов'язок. Відповідно до цього, громада нам дуже допомагає, через що я і говорив під час презентації про те, що я вдячний кожному, хто доклав зусиль для того, щоб Національна поліція мала ось це, щоб наші громадяни могли спокійно звернутися до Національної поліції і отримати якісні послуги. Тому все те, що ви бачите, в переважній своїй більшості будується за і перероблюється, робляться облаштування і так далі за рахунок субвенційних коштів.
тому що всі кошти, які були передбачені навіть урядом на впровадження системи, тому що це не тільки система, яка, наприклад, запроваджується Національною поліцією, вона є також у перспективних планах дій уряду на 23-й рік, на 24-й рік і так далі. Тому це урядова програма, це державна програма, яку ми впроваджуємо. Тому всі кошти, які мала і акумулювала Національна поліція на впровадження даної системи, зараз йдуть для того, щоб забезпечити діяльність наших хлопців і дівчат, які боронять нашу державу в прямому протистоянні.